Цими днями міністр закордонних справ Павло Клімкін підняв нове питання. Чому б в українській мові поряд з кирилицею не ввести офіційно латиницю? Начебто так ми зможемо звільнитися від усього радянського і наблизитися до Європи. Першим проти висловився відомий прихильник українізації, директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. На його думку, перехід на латиницю може посилити русифікацію. Серед аргументів за – зближення зі світовою спільнотою, де більшість використовує латиницю. Спрощення пошуку інформації в інтернеті, де не всі сервери розпізнають кирилицю. Та віддалення України від Росії. Редакції стало цікаво, що з цього приводу думають одесити. Отже, чи варто Україні переходити на латиницю? Так, давайте китайський язик переведемо, іерогліфи, то ж саме. Ну, це не бачу смислу в цьому. Кириллица у нас была изначально, понимаете, это корни нашей культуры. Почему? Мы что, ближе к Европе от этого станем, когда мы плюнем на свою культуру? Нас это продвинет, во-первых, к Европе, во-вторых, я думаю, что обращая немного внимания на то, что написано, у нас в мозгу будет немножко больше проявляться английского языка. Поки абаткове питання в Україні тільки обговорюють в соцмережах, в Казахстані все вирішили. До 2025 року казахська мова перейде з кирилиці на латиницю. З'являться нові літери, але загалом їх буде менше – замість 42 – 32. Але грошей на всі-всі лінгвістичні та технічні зміни знадобиться багато – як мінімум мільярд доларів.